машина. Так говорять, урізалося. 10 годин вечора було. Ось у цей магазин напередодні врізався легковик. Ви можете побачити, наскільки шкода протаранила приміщення. Відомо, що водій не впорався з керуванням. І як наслідок – двоє потерпілих. Це продавчиня квіткової крамниці та охоронець. Після скоєної ця аварія у всіх на вустах. За словами очевидців, потерпілих одразу забрали медики до лікарні. У жінки, вроді, дві ноги треба, ноги оперувати. До ранку була машина, до ранку стояла машина, десь біля 50 років, сказали так. Ну і кажуть, що був тверезий, ну не справився з керуванням. У поліції кажуть, потерпілі отримали серйозні тілесні ушкодження. За кермом автомобіля був 19-річний ужгородець. Його вже освідчили на стан сп'яніння. За попереднім висновком, не вживав. Рухаючись зі сторони п'яного базару по вулиці Грушевського, не впорався з керуванням, машину занесло, кинуло на зустрічну, відтак вона виїхала на автобусну зупинку і врізалася в магазин «Квіти». За попередньою інформацією, був тверезий, значить, машину затримано на штрафмайданчик. Замість «Квітів» тепер у крамниці залишився суцільний брух та безлад. Тут також працює будівельник. Справа вже внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На відкриття карного провадження є одна доба. Слідчі встановлюють обставини справи.